Не вщухає вирувати бал хризантем в ботанічному саду. Сад поступово набуває стриманої осінньої краси. Вітряна погода останніми днями зменшила золотаву багряність дерев. Хоч буяння фарб тут ще достатньо, як для останнього дня жовтня. На сьогодні сад залишається в осінньому вбранні. Всі кольори осені залишаються. І для відвідувачів на будь-який смак є локації. Хто полюбляє цвітіння, квіточки, будь ласка, на території є квітників, можна ще помилуватися хризантемами, причому хризантема в пишному цвітінні на сьогодні, і різних кольорів, і різних розмірів кущі, ще можна помилуватися цією красою. До того ж, для самих таких вибагливих навіть закінчують ще цвітіння троянди, можна помилуватися. Ну, із квітучих, можливо, і все, але сад не втрачає при цьому осінній шарм, тому що різні кольори листочків від зелених до яскравих жовтих кольорів і багряних, все це є ще присутнє в саду. На деревах і кущах ботанічного саду дивовижні прикраси – плоди японської яблуні, кизилові намистини, жолуді та чудернацькі шишки. Мальовнича панорама відкривається з альтанки саду. Відвідувачі обирають на свій смак місця для відпочинку та фотосесій. Гарний день, сонце. Як можна не приїхати сюди? Не можна. Обов'язково. Дуже гарно, дуже красиво. Альтанка – саме найкрасивіше місто в ботанічному саді. Більш подобається, це хризантеми подобаються. Весною приїжджаємо дивитися, як магнолії цвітуть і сакура. Це дуже гарно і красиво. За осінь – це от тільки хризантеми, берези білі, от це природа. Дуже гарно тут. Нещодавно співробітники саду оголосили благодійний збір коштів на збереження колекції в зимовий період. Ми зберігаємо деякі види рослин зимове зберігання в оранжереях, також для розмноження цих рослин. І тому нам необхідно забезпечити їх тепло на зимовий період. Тому нам необхідні додаткові кошти на придбання деяких матеріалів. А саме плівка нам потрібна, агроволокно, навіть цемент. Збирання коштів – це не лише благодійними внесками, а більш навіть мені б хотілося, щоб люди своїм таким масовим відвідуванням ботанічного саду, придбавши квиточок, допомогли нам зібрати ці кошти. І людина відпочине, отримає таке психологічне розвантаження, яке наразі в саду дуже гарно відбувається на фоні нашого всього, наших колекцій і локацій таких цікавих. Окрім того, ми пропонуємо продаж рослин. Причому рослини вирощені нашими руками, вони адаптовані до нашого регіону, і ціна у нас помірна, тому придбавши рослину, людина залишає собі на згадку ці наші рослини і тим самим допомагає нам зберегти, зібрати кошти для збереження рослин в зимовий період. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день».